У селі Приморське Білгород-Дністровського району прокотилася серія резонансних злочинів. Там жорстоко б'ють та вбивають літніх жінок. Поліція затримала вже двох підозрюваних. Вони – брати, але місцеві побоюються, що злочини можуть відбутися знову. Чому? Дивіться далі. 4 роки назад, 13 октября, совершено було вбивство моєї мами. Мамі було 76 років. Спіймали ми його на місці, на маминій кроваті, просто спав. А мама лежала мертва, повністю ізбита і скалічена. Вбивцю тоді піймали та почали слідство. Лариса розповідає, спочатку Білгород-Дністровський суд засудив зловмисника на 8 років. Але через юридичну помилку рішення скасували, кажуть місцеві. Вже 5-й рік вбивця сидить у СІЗО, а справа з місця так і не зрушила. Що ще треба нам зробити, щоб це прекратити? Що повинно ще, кінець-кінця, случитися в цьому селі? Много стариков, много одиноких. Я 5 років не сплю нормально. За словами місцевих, все село тероризує одна сім'я. 3 братів підозрюють у зґвалтуванні літніх жінок, прикутих до ліжка. Подібні випадки не поодинокі. 64-річну жінку жорстоко побили. Наразі вона перебуває у лікарні у важкому стані. У цьому підозрюють вже іншого брата з тієї ж сім'ї. Мама зараз без сознання, да. В тяжкому стані, буде ще 2-я операція. Я її знайшла, обнаружила, вона вся в крові була. Повністю полуголо роздєтає і збітає повністю. Чи було зґвалтування, наразі з'ясовують лікарі. Місцеві у паніці. Побоюються, що чоловіків так і не засудять. Крім того, отримують регулярні погрози з боку цієї сім'ї. У сільраді про всі ці випадки знають. Наразі найняли адвоката, аби розібратися у ситуації. Для захисту наших громадян, нашої громади, ми домовилися з депутатами пригласили до нас в сільську раду адвоката з Одеси, який буде займатися на даний момент цими ділами. Ну, родина, я вважаю, що забезпечена. Вона не навчена працювати. Діти не навчені працювати цієї родини. Вони звикли красти. А родина дуже таки обезпечена, дуже таки все. Не бідно, так. Другого брата наразі затримали та посадили у СІЗО на 2 місяці. Дана особа знаходиться під вартою, обрана запобіжний засіб в вигляді тримання під вартою на 60 діб. На теперішній час для перевірки даної інформації були відібрані необхідні зразки біологічні, назначені експертизи. По завершенню всіх експертиз та отриманні відповіді буде прийнято рішення щодо повідомлення про підозру даній особі по статті 152. Місцеві кажуть, усі брати завжди поводили себе агресивно, частенько лізли битися до мешканців села. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, 7 канал.